Тільки через півроку окупації байкер і шоумен Андрій Соколенко залишив рідний Херсон. У минулому працював на чужині, організовував козацьке фаєр-шоу у різних країнах світу. Цьогоріч на початку лютого повернувся додому, а за три тижні місто окупували загарбники. Як через блокпости ворогів добирався до Запоріжжя, Андрій розповів Суспільному у логістичному хабі для переселенців. На в'їзді в Мелітополь на блокпосту поліція, ну я так зрозумів, чи це чи колаборанти місцеві мелітопольські, чи ДНРівська поліція. Ну, чомусь я їм не сподобався. Я їхав на мотоциклі, я байкер. І до того всі блокпости, де стояли військові, саме російські, ну вони більш-менш нормально відносились. Навіть там, ну, з якимось восторгом, типу, о, байк, клас. А ці чомусь, ну, я їм не сподобався. І вони, ну, явно хотіли щось знайти, щось, щоб мене забрати, там, може, мотоцикл забрати. Вони там майже не дійшло до того, що мотоцикл хотіли вже розбирати, шукати там якісь наркотики, там, щось заборонене. Там. Наприклад, в мене було там пару книг, я взяв, бо думав, що буду їхати десь 4-6 діб, а то і 10. Ну, у чергах там колона, буду стояти, читати. І вони дивляться, о, а що, що за книги? Майкамф є там, то-то є. Ну, там роздягали, татування дивились. Ну, у мене є такі татування, які там суперечливі для них. Там. Наприклад, тут у мене Чорне Сонце, як у Азова на шевроні. Там ззаду у мене Святослав в образі, ну, як козак там з чубом. Там зачіска в мене теж це чуб. І ну, вони почали там жорстко шманати. Питає, а що там є? Що там є щось? Та ні, нету, чисто все. Так як, не може бути. Ну і на останньому блокпості, це у Васильівці, де перевіраю, там один там, дагестанець, чеченець підійшов, каже, я прокатнусь на мотоциклі. Ну взяв, почав кататися, думав теж, що заберу, чи зараз розіб'ється на мотоциклі. Покатався там, десь хвилин через 10 привіз, нормально. Аби потрапити в колону, що прямує до Запоріжжя, на блокпосту у Васильівці довелося окупанту заплатити, каже Андрій. Але знав про це і підготувався заздалегідь. Каже, все нормально, я перейшав, все. І, это, і щось невнятне мені каже. Я кажу, ну, перепрошую, що, не зрозумів. Він знову там щось, я говорю, не зрозумів. Десь разу 4-5 я розумів, що він каже, Магарич, типу, з тебе. А я спеціально для цього брав, там є в мене настоянка домашня. І я брав, може, їм там, якщо там буду там ціплятися, дам їм, щоб відцепились. А вони не брали. І ці ж ДНРівці на тому блокпосту не захотіли брати, і це не захотів. Каже, гроші, типу. Ну, я кажу, ну я півроку без роботи сидів, ну, там, в Херсоні. Грошей в мене немає, мені ще треба жити за щось, ну, багато немає. Ну, скільки даш, скільки это. Ну, дав йому 500 гривень там. Від Запоріжжя Андрій прямуватиме до Одеси. Каже, якщо знайде собі роботу, залишиться там. Якщо ні, шукатиме друзів, які роз'їхались по різних регіонах України. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.